Доброго ранку! І це передача «Файний ранок». З вами шеф-кухар Сицилії Горбатий Михайло. І сьогодні ми будемо для вас готувати свині медальйони з томатним мармеладом та соусом чимічурі. І так, для початку оберемо свину вирізку. Коли купуючи свину вирізку, потрібно дивитися на її колір та на її консистенцію. Якщо вирізка була попередньо заморожена, тобто коли ви її купуєте, вона буде розходитись на волокна. Це поганий признак для м'яса. Також потемніння на м'ясі. Вирізка повинна бути світло-рожевого кольору. Це хороший знак м'яса, тобто для вас це буде супер вибір. І для початку, щоб швидко та смачно замаринувати м'ясо та без всяких зусиль, ми замаринуємо його в простому соєвому соусі. Добавимо чебрець та розмарин та залишимо на пару годин в холодильній камері. Сьогодні для нашої страви буде потрібно це помідори, солодка паприка, цукор, сіль, часник та мед. Та трави. Це петрушка, кінза, базилік, чебрець та чілі для гостроти соусу. І так, першим кроком приготування нашої страви стане томатний мармелад. Для цього ми обираємо помідори, солодку паприку, мед, часник, цукор та сік лимона. Щоб обробити помідори, потрібно зробити хрестоподібний надріз на кожному із наших помідорів. Для того, щоб для томатного мармеладу зняти шкіру. І опускаємо помідори в киплячу воду на декілька хвилин. Коли ви побачите, що шкурка від помідорів починає відставати, потрібно вийняти наші помідори та перекинути в холодну воду. Це припинить термін приготування їх та не будуть вони розварені. Наступним нашим кроком буде зняття шкіри з помідора. І так, коли шкірка з помідорів знята, нарізаємо. Помідори можна нарізати великим куском, тому що вони будуть тушитися. І для того, щоб в нашому томатному мармеладі куски виглядали на помідор, розрізаємо їх на великі куски і складаємо в сотейник. Після чого ставимо наші помідори на плитку. Додаємо цукор для того, щоб вони пустили сік. Після того, як додали цукор, додаємо трошки солодкої паприки для кольору. І включаємо наші помідори, щоб вони тушилися. Після того, як наші помідори починають кипіти, додаємо сік лимона. Та мед, які нададуть нашим помідорам карамельного присмаку. Та все акуратно перемішуємо, для того, щоб не роздавити помідори. Залишаємо наші помідори на 20 хвилин, для того, щоб вони втушилися. І так, наступним нашим кроком буде приготування соусу чимічурі. Цей соус родом із Аргентини, який ідеально підійде до свинин. Беремо базилік свіжий, кінза, яка надасть м'ясу пряного присмаку, та наша українська петрушка. Даємо чесничок очищений, цукор, солі, винний оцет. Можна обрати або білий, або червоний. Якщо немає такого, можна замінити на яблучний. Та для пікантності додамо перець чілі.
після чого додаємо оливкову олію та в блендері перебиваємо все до однорідної маси. І так, наступним нашим кроком буде це свиній медальйон. Для цього нарізаємо свину вирізку на ось такі кружельці. Після чого беремо варено-копчений бекон. Щоб вам не було важко його нарізати так само тоненько, ви можете в будь-якому супермаркеті вашого міста купити бекон варено-копчений та попросити, щоб у відділі нарізок вам його нарізали. Після чого обгортаємо бекончиком свину вирізку. Та для того, щоб краще трималося, беремо зубочистками та скріплюємо його ось. І виходить у вас ось такі медальйончики. Після чого розігріваємо сковорідку. Додаємо трошки соняшникової олії для обсмажування. Медальйони краще викладати на розігріту сковорідку. Тоді утвориться скоринка та сік не буде виходити. Коли медальйони вже на сковорідці, бажано їх не накривати кришкою, тому що медальйони тоді вийдуть не смажені, а парені. Не буде того смаку смаженого м'яса, тому краще всього лишити медальйони на відкритому вогні. Час приготування медальйонів становить приблизно 10 хвилин, це тобто 5 хвилин на одній стороні та 5 хвилин на іншій. За той час, поки смажаться наші медальйони, наш томатний мармелад уже зготувався. Робимо три купочки. Після чого викладаємо наші свині медальйони на мармелад томатний. Та вже готовий соус чимічурі поливаємо зверху свиних медальйонів. Та для прикраси можна поставити пару гілочок чебрецю. Усе, свині медальйони з томатним мармеладом та соусом чимічурі готові. Смачного вам!